Доброго вечора чи ночі, шановні друзі, навіть ще вечора. Знаєте, заходжу інколи, дивлюся в Ютубі, що виставляють. Навіть не дивлюся, а там присилають рекламу. І от, як кажуть, задовбала вже реклама від Берези, Болеслава, по-моєму, так. Ну, Береза, так? Він так активно піарить Залужного. От монтарі там взагалі. Наш президент Залужний, я вірю в тебе, генерал. Ну і так далі. Ну, знаєте, коли віра, це така штука підступна. Коли, як кажуть, довіряй та провіряй. Я не проти там когось конкретно, але у мене завжди одне питання. А що зробив пан генерал? А що зробив пан президент? Коли починаєш дивитися, що вони зробили для українського народу, що за їх панування відбувалося. І, ну, в принципі, всі рішення, які підтримував, і що підтримував той же Залужний під час того, як він був генералом, то починаєш розуміти, що, мабуть, ні пану президенту, ні пану генералу, ні взагалі панам генералам багатьом, панам, да? Ну що таке пан? Їм не потрібні і не цікаві були і є жертви української нації. Тому в мене, я не знаю, от вже питання починаю, я так розумію, що все йде до прибирання Зеленського. І отак я вибачаюся в кінці, ну, справедливо, але нехороше слово зараз скажу, обісруть. Як у нас бувають, і це справедливо, але ж це зробиться, знаєте, для чого? Для того, щоб поставити, швидко замінити якимось генералісимусом, лісимусом, ліс, пам'ятаєте? Так, неважливо, яким. І нічим не кращим, ніж той, хто був до цього. Бо це люди з одної тої же команди, я не вірю, не знаю, як ви. Мені просто, знаєте, не саме те, що їх витягують, як з ящика Пандори. Спочатку їх відсилають десь під час війни, генерал чомусь не захищає українців, да, і не віддає своє військово-тактичне вміння, не використовує його. Не обов'язково бути генералом, можна бути там якимось заступником генерала, але працювати в сфері військовій і допомагати людям в рішенні питань військово-тактичних, бо я думаю, у нас не так багато професіоналів тактичної справи. Замість цього генерал йде в Англію. І там, в принципі, непогано, я так розумію, жила. Хтось каже, що його відіслали, але, знаєте, занадто непогано відіслали. І кожний військовий може рішення, і політичний діяч, і чиновник може прийняти якесь рішення. І лишитися в Україні, наприклад. Ми знаємо, що зараз не кожна людина, не кожен чоловік може покинути країну. А от чомусь професіонали, генерали, і чиновники вільно, їхні діти і мажори вільно можуть пересуватися. І потім вертатися, і ми їх маємо зустрічати і кричати. Це майбутній президент. А я, чесно кажучи, не вірю. Мій президент, знаєте, я не хочу, мені би хотілося, щоб президенти не брехали. І бодай своє справжнє обличчя показував таким, яким вони є всередині. Тому я вірю у цьому кандидату. Вибачте, будь ласка. На цей кандидат, бодай, обличчя не прикриває маскою. От оцей кандидат, це насправді обличчя нашого чиновника, обличчя нашого політика без маски. І те, що він в вишиванці, то це, до речі, йому личить. Бо він, бодай, не бреше. Хто він є. Не треба одягати на себе
маски, коли ви є, ну, навіть не симпатичним синятком. На жаль, політика – це не те місце, де кошенята, свинята і добрі діточки панують. Там немає людей, я думаю, які мають чисто прозору душу. І коли вони вже побували десь, і потім вертаються, як Ісус, знаєте, воскресають і вертаються до людей, то і не варто вірити в те, що вони несуть на собі той хрест з Голгофи, на якому, знаєте, на Ісуса розпинали, да? А на інших хрестах заробляють. В тому числі і ті, начебто яких розпинають. А насправді то їх не розпинають, а просто це єдина спільна театральна сцена. Так що, дорогі друзі, прокиньтеся, хто вірить у генералісимусів. Краще вірте у цього кандидата. Він додай не бреш, хто він є. Голосуйте за Поросяка. Піднімемо українське сільське господарство і тваринництво.